Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 18 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Уночі, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося три дорожньо-транспортні пригоди. За словами Романа Мартинюка, в одній є травмовані, в двох інших автівки з'їхали з проїжджої частини, травмованих немає. За ніч патрульні зафіксували 46 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч на службу 102 від хмельничан надійшло 57 викликів. Більшість із них, каже старший інспектор патрульної поліції, стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних сварок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 10 дітей – 4 хлопчики та 6 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 600 грамів. У суботу, 20 квітня, перекриють рух транспорту на вулиці Прибузькій у Хмельницькому у зв'язку із проведенням сільськогосподарського ярмарку. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Роман Мартинюк. За його словами, ярмарок розташується від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Обмеження руху транспорту буде з 4 ранку до 14. Запрацює ярмарок з 8 години. Рекорд України планують встановити на відкритті туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. Про це розповіла директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, на відкриття сезону 19 квітня організатори закупили 40 тисяч червоних намистин. За годину до початку кожен може зробити свою прикрасу і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Розраховують на 5 сотень учасників. «Подільське намисто» – візитівка цьогорічного туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. На відкритті туристичного сезону організатори закликають кам'янчанок, гостей міста одягти вишиванки і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Для цього ми закупляємо понад 40 тисяч червоних намистинок. За годину до початку дійства всі бажаючі зможуть власноруч виготовити собі прикрасу. А далі відбудеться неймовірний фольклорний обряд, учасниками якого стануть більше 500 подолянок і навіть міська ратуша. Ми сподіваємося, що саме це дійство із Подільським намистом зафіксує ще один рекорд України – найбільша кількість жінок і дівчат в українському намисті. Альона Кузема додає, ключовими подіями туристичного Кам'янця в 2019-му стануть 235-річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої обітниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця України 2019. Протягом 3 днів офіційного відкриття сезону відбудеться близько сотні заходів та акцій. Чи планують встановлювати рекорди в 2019-му в Меджибіській фортеці, ми дізнаємося сьогодні. Директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіш Олег Погорілець повідомив, о 14-й годині в залі мистецтв Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва на Соборній працівники заповідника презентуватимуть програму туристичного сезону 2019. Близько 40 офортів художників-графіків початку минулого століття зможуть побачити відвідувачі Хмельницького обласного художнього музею. Сьогодні там розгортається виставка офортів «Міцна вода» з колекції музейних фондів. Заступниця директора музею з наукової роботи Олена Михайловська повідомила, назва виставки – дослівний переклад французькою цього жанру графічних робіт. Графіка – це такий дуже тонкий, інтелектуальний вид мистецтва, до якого ми запрошуємо долучитись. Чим цікава ця виставка? Називається вона «Міцна вода», тому що буквально саме цей вид мистецтва так і перекладається з французькою. Офорт – «Міцна вода». Чому саме так називається? Тому що це пов'язано з технологією. Береться металева пластина, потім художник наносить малюнок від ряпи, потім певним чином витравлює крутою сині зображення, щоб вони мали певну глибину. Після того наносить фарбу і під пресом друкує, відповідно, вже самі аркуші. Ми саме тут, цій виставці, вирішили надати можливість порівняти дві чудові школи – школа Львівського офорту і школа Харківського офорту. За словами Олени Михайловської, експозиція складатиметься з офортів художників Заходу та Сходу України, бо саме в Львові та Харкові в 20 столітті були найсильніші школи графіки, які на виставці можна буде порівняти. Заступниця директора музею каже, роботи мають багато спільного. Вони дійсно потужні, ще починаючи з другої половини 20 століття. І от тому ми всіх запрошуємо, щоб ви могли порівняти, яким був офорт у Харкові друга половина 20 століття і який був у Львові. Офортом у нас теж займались, безумовно,
Але ми вирішили саме зупинитись на таких от захід і схід і подивитися, які є відмінності. Бо є певні стереотипи, що Харків – це такі космополіти, а Львів – це більш така неофольклорна лінія. А насправді виявляється, що дуже багато спільного є. Виставка діятиме до кінця літа. Наш випуск на цьому завершено. Далі ефір каналу «Поділля Центру» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.